покажу відеоогляд на дубові сходи, які ми завершили монтувати. Тут була виконана підсходинка з дуба, сходинка також з дуба, інженерна конструкція, тобто низ іде фанера і зверху дубова ламель 4 мм. Декорпланка з дуба, все покрито звичайним прозорим водним лаком. Ось так вони виглядають. Перила також ми робили. Стовп 40x40 метал трійка. Порошкове фарбування чорний мат. Балясинка 20x20. Накладка перило дуб 60x40. Ось так виглядає. Бачите, всюди зарізано під 45, дуже гарно виглядає. Тримається надійно, сходи не скриплять. До речі, ось цей колір дуже класно поєднується з такою плиткою. Тут ще також будуть перила, але вже в кінці дня. Андрій їх домонтує. Ну, поки знімаємо без них. Ось так виглядають ці сходи. Кому потрібно такі ж, або, можливо, інші сходи, можете писати нам. Реалізуємо.